Це Різдво стало особливим для українців, адже цьогоріч ми зустрічали народження Божого Сина у часи війни. Це Різдво ще більше дійсно стало таким меседжем миру для всіх нас. Тому, не дивлячись на ті сумні події, які ми переживаємо, пов'язані з війною, це Різдво знову і знову приносить нам надію, що той князь миру прийде до нас і принесе цей безцінний дар справедливого миру, який ми очікуємо, і так довго очікуваної нашої перемоги. Напередодні цього світлого свята закарпатський співак Олексій Тулюк презентував нову колядку. Надихнули на створення такої чуттєвої композиції мукачівця події, що сьогодні відбувається у нашій державі. Ідея створення колядки у мене виникла ще місяць тому, коли ми вся Україна була в темряві і почалися масові відключення світла, і якимось чином завжди ми знаємо, що колядки якісь всі веселі. А ця колядка, вона ніби і сумна вийшла, але вона має і надію, радість, що буде перемога і мир. Слова і мелодія проймають до глибини душі. Сам виконавець каже, що це особлива колядка, бо і час війни особливий. Мені хотілося б таку створити колядку, яка би надихала наших захисників на боротьбу невтомну, тому що боротьба, війна, і ми завжди втомлюємося в цьому шляху. У своїй композиції автор намагається провести паралель між подіями сьогодення та минулим. Адже зараз тисячі українців шукають прихистку, як колись його шукали Марія та Йозеф. Вони схожі на класичну колядку, але для мене вони нові, ці по-новому прочитуються, тому що ці події, які відбулися 2000 років тому з Святою Марією і Йозефом, вони так само актуальні і зараз. Тому що так само, як тоді, вони не мали прихистку, так само і зараз багато українців, які втратили своє житло, вони так само не мають прихистку і відчувають те саме, що відчувала Йосиф і Марія. Проте сенс залишається один – радіти народженню Ісуса та прославляти Його на увесь світ. Хотілося б мені створити таку колядку, яка би була, яка вписувалася в наші події, яка була актуальна, але яка б не перевищувала, напевно, можливо, навіть сум тих людей, які очікують з фронту своїх дітей, своїх батьків, дідусів. Вона має відклик у серцях людей. Ми це бачимо по коментарям. Прославляти Бога у нових колядках варто, кажуть священнослужителі. Проте не варто забувати і про перше джерело. Та найголовніше, це не має бути просто пісня, а бути молитва, у якій ми прославляємо Ісуса Христа. Чи має сенс писати нові колядки і прославляти Ісуса Христа за допомогою сучасної мови? Однозначно так. Але є одне дуже важливе «але», яке стосується не стільки способу виконання цих колядок, як змісту самих колядок. Бо колядки народилися для того, щоб прославляти народження Ісуса Христа. Тобто колядка взагалі, вона прославляє цю радісну подію, яку ми оспівуємо, прихід Спасителя до нас. І тому навіть сучасна колядка не має бути якоюсь піснею, але має бути колядкою, бо говориться в цій колядці про народження Ісуса Христа.